330 на 110. От його ж фактично тільки можна. Вони роблять ці роботи. Якщо пікірує вже під таким кутом. Зі святом! Я бажаю всім здоров'я і доброго дня, шановні колеги, друзі, енергетики. Сьогодні лінія фронту проходить по енергетичних об'єктах в Україні. І насправді енергетики стали воїнами, воїнами світла. Це другий фронт. Я почну зі слів вдячності. Своє привітання сьогоднішнім святом, з Днем енергетика. Дякую вам, вашій особі передаю вітання вашим колегам. Вашим колективам. Прошу передати це все по всій Україні від імені уряду, від імені президента України. Ми з міністром уповноважені привітати вас, подякувати вам. Сьогодні дійсно весь світ, всі українці розуміють, що таке електрика, що таке світло, що таке тепло. Це стало дуже важливо, як ніколи в ці дні війни. І коли люди мають світло декілька годин в день, вони з вдячністю сприймають навіть цю невелику кількість тепла і світла, яку з вашими руками, з вашою допомогою, часом вашим життям і здоров'ям ми всі отримаємо. Тому дякуємо вам за це від імені всього українського народу. Я переконаний, що ми переможемо вашою професійністю, вашим героїзмом, завдяки вашій професійності і вашому героїзму. І насправді, сьогодні ми їхали якраз з міністром, з Іваном Валерійовичем, згадували минулий рік, тільки недавно було минулорічний день енергетика, минуле свято. Сьогодні воно зовсім з іншим настроєм проходить, зовсім в інших умовах, зовсім по-іншому проявились люди, проявляються люди. Енергетики, як завжди, проявили себе людьми з характером, людьми зі стержнем і найкращих представників нашої професії, цієї професії ми сьогодні відзначаємо, нагороджуємо, але в вашій особі, звісно ж, ми сьогодні вітаємо всіх енергетиків України, всіх, хто сьогодні на своїх плечах тримає енергетичний фронт. Дякуємо вам, вшановуємо людей, які віддали свої життя, які пожертвували своїм здоров'ям. Дякуємо їм, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих енергетиків. Дякую. Пам'ять зі словами вдячності, зі словами гордості за нашу енергетику, за вас, за тих, хто на своїх плечах тримає ці складнощі, ці виклики, ці проблеми, вирішує їх. Ми зі своєї сторони робимо абсолютно все можливе, ведемо щодня наради, штаби, перемовини. Обладнання їде, воно буде, нас підтримує цілий світ. Є ідеї, як рухатись далі, ми все відбудуємо, відбудуємо краще, ніж було. Дякую вам, слава Україні! Акціонерне товариство «Національна енергетична компанія «Укрнефть». Дякую за вашу роботу. Лінії Хмельницького регіонального відділу «Національна енергетична компанія «Укрнефть». Електрофутник громадського шахтування, розповідка 306 розряду. Акціонерне товариство «Укрнефть». Дякую. Розподілки при президенту відряду Національної енергетичної компанії «Укренерго». Дякую. І зі святом. Дякую всім, колеги. Лоза Ігор Андрійович, інженер з організації експлуатації та ремонту першої категорії Київського ГЕС, філії Каскад Київського ГЕС МГС. Кайлов Сергій В'ячеславович, начальник служби охорони праці філії Кременчуцька ГЕС, приватного акціонерного товариства «Укргідроенерго». Яріш Олександр Іванович, електрослюсар з ремонту устаткування розподільних пристроїв шостого розряду Кременчуцької ГЕС, приватне акціонерне товариство «Укргідроенерго». Нагороджується цінним подарунком, годинником від прем'єр-міністра України Кузнєцов Володимир Олександрович, слюсар з ремонту гідротурбінного устаткування шостого розряду турбінного цеху Філів-Канівська ГЕС, приватне акціонерне товариство «Укргідроенерго». Макаров Григорій Миколайович, машиніст гідроагрегату 5-ї групи кваліфікації оперативної служби Кременчуцької ГЕС. Мацков Сергій Васильович, електромонтер з ремонту апаратури релейного захисту Кам'янської ГЕС. Розпочинаємо церемонію нагородження. Нагороджується почесною грамотою Кабінету міністрів України працівники ДП ТАЕК «Енергоатом». Сахневич Анатолій Олександрович, заступник начальника цеху з експлуатації хімічного цеху.
Слава Україні і слава Дагету! Героям слава! Панасюк Василь Миколаївич, заступник начальника цеху з ремонту електричного цеху ВП Хмельницька АЕС ДП. Янков Віталій Віталійович, начальник енергоремонтного підрозділу ВП Південна Українська АЕС. Дякую ще раз дуже вам. Ці нагороди вашій особі, звичайно, вони вам, вони ваші, за ваші заслуги, але для мене всі енергетики сьогодні герої. Дякую за роботу. Ми точно переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!